пап'є-маше, так називається ця техніка. А потім ми вже її обробляли, щоб вона не промикала. От там якби вишита пісенка є, це декупажна пісенка, вона не розмальована, а це є декупаж. Ну, а це така якби бісерна така пісенка. Понад 20 тисяч писанок нині красуються на площі Народній. Тут щорічний вже п'ятий фестиваль-конкурс «Воскресне писанко». 55 тематичних робіт представляють учасники з усієї області. Основне завдання – поєднати давні традиції і сучасність. Ці яйця, вони вистоювалися в шкарлупі, цибулині шкарлупі, а потім ми отак видрябували, така є спеціальна така технологія. Ну, дуже багато от таких пісенок у нас, це воскові пісенки. Ну, сучасні пісенки, от вони от такі. Тільки на цій композиції 300 пісенок виконані в 30 техніках. Звісно, що сумлінно їх виготовляли і дітлахи. Мені пісенки виготовляти із квілінгу, робити пісенки. Кожна робота по-своєму унікальна та цікава, адже кожен майстер використовує свої секрети писанкарства. Школярка Ніколь виготовляє дряпанку. Можна робити на крашенках, а можна відварити у цибулині. Потім малюється олівцем простим, візерунок, який хочемо накласти, і після того або голкою, або ножиком вицарапується. Треба багато часу, щоб освоїти саму техніку. Це дуже клопітка робота і довга. Поруч Ніколь є вчителька Івана Фешко. До своїх робіт використовує тільки якісні матеріали, малюють на дереві. Так можна писанку найдовше зберегти. А чи це, наприклад, уже Воскресіння Ісуса Христа, так? Тут бачите ціла сцена. Марія Магдалина, Божа Матір, Іоанн Креститель під Христом, так? І тут уже Воскресіння безпосередньо. Я якраз над нею працюю зараз. А неподалік панно з писанок у стилі Бойківщини. На майже півтораметровому стенді майстрині поєднали минуле та майбутнє. Зокрема, у ракурсу можна навіть побачити дерево, яке є символом родини. Чим ці писанки яскравіші, тим більше в родині буде багатства і щастя. І якщо на Великдень дівчина приймала від хлопця писанку, то це означало так, і скоріше всього у цій родині цього року буде весілля. І, звісно, на такому радісному святі діти не залишились без подарунків. Кожен з учасників зміг отримати заохочувальні призи 1500 гривень, а переможців – від 3 до 5 тисяч. Органів місцевих державних адміністрацій, посів, відділ освіти, молоді та спорту Перечинської райдержадміністрації. Напередодні світлого свята Воскресіння Христового я щиро бажаю усім здоров'я, радості, і хай атмосфера сьогоднішнього дійства спонукає кожного із нас творити добро на землі. Шостого фестивалю підготуватися ще краще. Ну і наступаючим вас вербною неділю і з наступаючим вас Воскресінням Ісуса Христа. Виставка писанок триватиме до 7 травня, тож і місцеві і гості зможуть ще оглянути писанки та зробити чудові світлини.